Привіт всім! Мене звати Юра Федорюк. Я є директором програм в таборі «Максимум» в місті Золотоноша. І моя дружина Ніна навчається в Черкаській школі фотографії. Вона давно любила фотографувати, їй надзвичайно сильно це подобалось. І я вирішив підтримати її в її хобі і розвити її талант фотографа. І тому я разом з нею знайшов Черкаську школу фотографії, де вона вже навчається другий рік. Мені надзвичайно подобається навчання в цій школі, тому що, найперше, ці уроки і це навчання є в першу чергу практичним. Студенти постійно їздять на практичні завдання, завжди, отримавши теоретичні знання, їдуть практикувати і втілювати в життя те, що вони почули в теорії. І це є надзвичайно класно. І я, як чоловік, бачу покращення фотографії, бачу, наскільки моя дружина вдосконалюється і наскільки сильно їй це подобається. Тому практика номер один для мене особисто. Номер два – це, звичайно, викладач, який постійно підтримує студентів, який постійно їх надихає, який так само постійно готовий їм допомогти. Надзвичайно мені подобається те, що з будь-якими питаннями, коли ми звертаємось до викладачів Черкаської фотошколи, викладачі завжди готові допомогти, готові підтримати, дати пораду. І це дуже є класно. Тобто наші викладачі завжди будують хороші стосунки з нашими студентами. Номер три – це духовні уроки або духовні цінності, на яких стоїть фотошкола Черкас, тому що це є важливо. Я переконаний в тому, що коли ти фотографуєш, ти повинен не лише фотографувати, але так само повинен бути цілісною і духовно зрілою людиною. В нашій фотошколі ми можемо це побачити, і нас це надзвичайно надихає. І, звичайно, особисто для мене навчання в фотошколі допомогло нам в інтимному житті. Допомогло з фотографіями, і ми маємо чудові фотографії, які можна виставити в Інстаграмі, в Фейсбуці чи в будь-яких інших соціальних мережах. Тому, чоловіки, відпускайте своїх дружин на навчання в Черкаську школу фотографії. Це допоможе їм розкритись, це допоможе їм вдосконалитись, це допоможе їм бути класними фотографами, і це допоможе вам мати найкращі фотографії в усій Україні. Всього вам найкращого, бажаю успіхів, бувайте!